Найгучніші заяви, найгучніші цитати сьогодні від керівника ГУР Кирила Буданова. Він дав інтерв'ю, де спрогнозував великий наступ на початку весни, наступ України на російські позиції, спрогнозував хворобу і смерть Путіна і розказав, що українські удари будуть все глибші і глибші в бік Росії, всередину Росії. Федір Веніславський, народний депутат, «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. На зв'язку з нами, пане Веніславе, пане Федоре, доброго вечора. Вибачте, дякую, що ви з нами. Отже, скажіть, будь ласка, якщо вірити Буданову і його прогнозам, навесні українські збройні сили готуються до широкого наступу. Це означає, що вже зараз Збройні сили України отримують достатньо допомоги військовою технікою і всім необхідним. Які висновки ви робите з цих заяв? Ну, по-перше, у керівника головного управління розвідки є достатньо багато інформації, яку він може узагальнити і робити певні висновки. Я хочу сказати, що саме головне управління розвідки напередодні широкомасштабного вторгнення 24 лютого, і його керівник Буданов Кирил, він якраз єдиний, хто з усіх представників розвідувального співтовариства відверто говорив і називав чіткі дати початку цього широкомасштабного вторгнення. Тому я думаю, що узагальнивши ту інформацію і провівши її ретельний аналіз, Буданов зробив відповідні прогнози щодо майбутнього наступу України. Він, я хочу сказати, за великим рахунком триває з весни, коли ми почали звільняти наші області, спочатку Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську. Тому це, я думаю, ні в кого не викликає сумнівів, що це дійсно відбудеться. Питання, коли це відбудеться, коли почнеться, це питання вже до військових. Я думаю, вони виберуть найбільш слушний момент для того, щоб з мінімальними втратами досягти максимального успіху, як це ми робили вже неодноразово з початку широкомасштабної агресії. Що стосується вашого запитання, то дійсно для того, щоб підготувати Збройні сили України до звільнення нашої землі від ворога, необхідні відповідні технічні засоби, бронетехніка насамперед, артилерія, реактивна, ствольна. І ми зараз в достатньому обсязі це вже маємо, якщо порівняти з початком війни. І окрім того, ми ж бачимо, що зараз постійно йдуть гарні такі тенденції щодо збільшення кількості і якості тих зразків озброєння, які ми отримуємо. Тому я думаю, що ми до того, щоб звільняти ефективно нашу землю, будемо повністю готові і в технічному плані, і в морально-психологічній готовності наших військових до таких активних дій. Чому я запитую? Тому що ми, звісно, журналісти не можуть мати багато інформації, і, мабуть, не треба її розголошувати, а ми орієнтуємося на заяви політиків і чиновників, і з цього робимо висновки. От, наприклад, в МЗС Дмитро Кулеба заявив, що системи Патріот Україна почне отримувати в максимально стислі терміни. Ці системи почнуть захищати Україну. І що нібито вже зараз відбувається підготовка українських військових для того, щоб вони могли правильно і вміло керувати цими системами. Отже, все прискорюється, так? Тому що раніше були прогнози, що може бути через 2-3 місяці поставка цих систем. Прискорюється чи ні? Ну, по-перше, коли тільки було оголошено про готовність Сполучених Штатів Америки надати ці системи, я прогнозував, що вони до нас в Україну потраплять вже в січні, максимум в лютому місяці, і вони стануть на сторожі нашого неба. Ну, за великим рахунком, ви ж чудово розумієте, як журналіст, що те, що оприлюднюється в широкому загалу, це верхівка певного айсбергу, і під ним йде дуже тривала системна робота. І щодо Петріотів, я можу сказати, що ми починали працювати з приблизно квітня місяця цього року, коли ще були дуже багато скептиків і в українському політикумі, і серед українських керівників сектору безпеки і оборони. Разом з тим, ми проводили, от якщо я не помиляюсь, в квітні місяці у нас перша була конференція з віце-президентом з виробництва якраз компанії, яка робить Петріоти, і ми тоді вже бачили, що є шляхи для отримання цих зразків озброєння. Так і зараз ми, на превеликий жаль, ще не маємо прикладів, коли Україна отримує, наприклад, сучасні західні танки, але, на моє переконання, це також питання часу. Тому що зараз, от якщо подивитися на заяви лідерів наших західних партнерів, вони всі говорять, що ми можемо надати такі
важкі види бронетанкового озброєння, лише якщо буде прийнято консолідоване рішення іншими країнами, членами НАТО. І ми зараз працюємо на різних напрямках з різними країнами для того, щоб все-таки оцю стіну пробити, і ми почали отримувати в тому числі і сучасні танки і бронемашини, і в цьому напрямку також є гарні перспективи, і вже є перші, скажімо так, заяви про те, що ми отримуємо більш сучасну бронетехніку, не танки, але бойові броньовані машини, дуже надійні, які допоможуть нам в нашій боротьбі. Ну от бачите, ви говорите, а я одразу читаю новину саме про це. Значить, Макрон пообіцяв Зеленському колісні танки АМХ-10 та бронемашини «Бастіон». Це, очевидно, остання інформація в стрічці новин, от і, очевидно, була розмова між двома президентами, маємо от таку от інформацію. Це ще не консолідоване рішення, це окреме рішення окремої країни, окремого президента? Ну, на превеликий жаль, говорити про те, що це консолідоване рішення ще передчасно. І мова йде якраз про щось середнє між бойовими броньованими машинами, БМП, БТРами і легкими танками. Тому що ця межа дуже така, грань дуже нестабільна. Але для отримання якраз танків, там Леопард, Абрамс, чи аналогів, які є в інших країнах НАТО, зараз ми працюємо дуже, скажімо так, плідно і ретельно. Я думаю, що саме в цьому напрямку ми отримуємо гарні позитивні результати, але поки що ми бачимо, що немає сміливості в наших партнерів нам надати такі види озброєння. Знаєте, в останні місяці минулого року в МЗС пояснювали нам, що ленд-ліз не запрацював у повну силу, тому що ленд-ліз – це те озброєння, яке дається не безкоштовно Україні, за нього треба буде там в майбутньому віддавати певні кошти згідно з тими домовленостями, які прописані в документах. От, як ви можете пояснити цю ситуацію? Чи правильний це крок зараз вибирати ті бюджети, які нам дають, і відкладати ленд-ліз на потім? Ну, дивіться, для того, щоб дати відповідь на це питання, треба його розмежувати або... Так. На складному питанні зривається у нас зв'язок. Давайте спробуємо перенабрати пана Федора. Хочу почути відповідь на це питання, тому що якщо ми говоримо, що 2023 рік дійсно має стати переможним, а це таке вже гасло, знаєте, яке звучало і в новорічні дні, і останнім часом всі телеканали 23 рік, рік української перемоги, ці слова мають бути підкріплені великою кількістю озброєння і техніки, і тільки тоді ми зможемо вірити в те, що 23-й рік буде переможним, і вірити словам керівника української розвідки про те, що навесні може початися великий контрнаступ. Що у нас зі зв'язком? Кажіть мені, друзі. Набираємо Федора Веніславського. Ну що ж, хочу... Є. Пане Федоре, чи почули ви моє питання щодо ленд-лізу? Да, так, давайте продовжимо. Так, я почув ваше питання, і я почав відповідати, що... Ще раз набираємо. Для того, щоб зрозуміти... Алло. Ми вас чуємо, чуємо, я мовчу. Для того, щоб зрозуміти сутність... Да, щоб зрозуміти сутність цієї проблеми, треба її розмежувати на кілька складових. По-перше, треба згадати, коли був підписаний закон про ленд-ліз. Ну, символічно 9 травня цього року, але на той момент Україна навіть мріяти, скажімо так, в широкому загалі не могла про те, щоб отримувати такий обсяг допомоги від наших партнерів і в натуральному вигляді, в вигляді зброї, і в фінансовому аспекті. Тому оці всі складові, вони якби поєднуються, і на сьогоднішній день... Налагоджуємо зв'язок. Я не буду довго робити підводку, тому що я сподіваюся, що зараз відновиться зв'язок і ми зможемо далі продовжити розмову. Хотіла також поговорити з Федором Веніславським про той анонс, який вже звучав неодноразово, про те, що Путін найближчими днями, можливо, навіть завтра, буде оголошувати чергову хвилю мобілізації, буде закривати російські кордони для чоловіків, щоб вони не могли виїхати, і буде оголошувати воєнний стан по всій Україні. Що це, вибачте, по всій Росії. Що це може означати? Як буде змінювати цей хід війни? І якою може бути реакція української влади на такі події в Росії? Це теж питання дуже важливе, тому що
ми собі плануємо перемогу, а Путін собі планує продовження війни і, схоже, не збирається зупинятися у своїх планах. Крім того, стало відомо, що сьогодні відбудуться чи відбулися переговори президента Туреччини Реджепа Ердогана з Володимиром Зеленським і з Володимиром Путіним. Окремо це телефонні розмови мали відбутися. Анонсувала такі переговори турецька сторона, чи відбулися вони поки що невідомо. І тема цих переговорів так само не розкрита. Але що в один день вони мали відбутися, мені здається, що це знаковий момент. Хочу сказати, друзі, що президент Туреччини неодноразово виступав таким комунікатором між двома сторонами, між українською владою і російською владою. Згадаємо хоча б зерновий коридор, зернову угоду за посередництва, зокрема, Туреччини. Це все відбулося. От мета цих переговорів цікаво яка. От коли ми про них дізнаємося і хто, власне кажучи, буде пояснювати тему розмови президента Туреччини з нашим президентом і з президентом ворожої для нас країни Володимиром Путіним. Що у нас зі зв'язком, друзі мої, кажіть? Набираємо. У нас сьогодні, бачите, зв'язок 21-го століття, я б сказала. Він нібито і є, але подекуди його часто і немає. Ну, в таких умовах живемо, то зв'язок пропадає, то електрика пропадає, то пропадає вода, але ми не жаліємося, ми далі продовжуємо працювати. Рада вас знову бачити. Я вже забула, на якому питанні я зупинилася. На ленд-лізі. Я пам'ятаю, на якому питанні. Да, ви запитували про ленд-ліз. Так я хотів сказати, чи я сказав про те, що ленд-ліз, закон про ленд-ліз було ухвалено в травні місяці цього року, коли Україна ще не мала і близько того рівня підтримки, допомоги матеріально-технічної, військової, фінансової, яку вона мала, починаючи фактично з літа місяця. Тому оцей аспект він наклався на ленд-ліз, і ленд-ліз вже не став таким актуальним, який він був навесні цього року, з одного боку. З іншого боку, ленд-ліз, який було ухвалено, чи закон про ленд-ліз, який було ухвалено 9 травня 2022 року, і той, який було ухвалено в під час Другої світової війни. Це два різні ленд-лізи, тому що ленд-ліз під час Другої світової війни. Да, тому що за великим рахунком це лише механізм, який дозволяє президенту Сполучених Штатів Америки не отримувати кожного разу згоду парламенту, конгресу для надання Україні допомоги. Він може самостійно вирішувати в рамках тих чи інших бюджетних коштів, які йому затверджено. Тому ленд-ліз за великим рахунком він лише створює передумови, коли Україні потрібно дуже швидко якесь озброєння чи якась допомога, і президент Сполучених Штатів дуже швидко приймає рішення про надання Україні того чи іншого виду допомоги. Але зараз ми і так маємо безпрецедентний рівень підтримки і різних напрямках допомоги, що ленд-ліз за великим рахунком він, ну, якби втрачає таку свою надзвичайну актуальність. Сьогодні в новинах кілька хвилин тому ми показували шикарний матеріал про те, як в Дніпрі демонтують пам'ятники Олександру Матросову, воєнному російському Пушкіну, Чушкіну, знімають танк Т старий з часів Другої світової війни і позбавляються від усього радянського. Ми останні місяці розуміємо, що російська церква – це є такий елемент небезпеки у нас на території України, у нас в Україні. Скажіть, будь ласка, от щоб остаточно поставити крапку і очиститися від пропагандистської, ворожої російської церкви, що треба зробити? Ну, відповідь на це запитання є в рішенні Ради національної безпеки і оборони, де Кабінету міністрів України було доручено розробити відповідний проект закону, який передбачить неможливість функціонування тих церков чи тих релігійних організацій, які керуються з території країни-агресора. Тому в даному випадку ми маємо дочекатися законодавчої ініціативи. Парламент, я переконаний, має зараз всі підстави дуже швидко ухвалити цей закон. І після того, як закон набуде чинності, я думаю, вже питань з функціонуванням якихось релігійних організацій, які наносять шкоду національній безпеці, оборони, територіальній цілісності України, в принципі,
бути не буде. Але я закликаю, знаєте, все-таки демонструвати, що Україна, обравши європейський шлях свого розвитку, вона сурово дотримується норм права і приймати ті рішення, які мають правове підґрунтя. Міжнародні документи допускають обмеження права на свободу світогляду і розповідання в інтересах громадського порядку в даному випадку. Я думаю, що ми ухвалимо той закон, який не буде ставитись під сумніви нашими західними партнерами і дозволить легітимний спосіб заборонити діяльність тих релігійних організацій, які наносять нам шкоду. Ну і питання на завершення. Раз ми вже зачепили цю церковну тематику, Різдво коли святкуєте, пане Федоре? 25-го чи 7-го все-таки? Пауза, роздуми. Про Різдво питання було, пане Федоре, у мене. Коли святкуєте? 25 грудня чи 7 січня? Ви знаєте, якийсь такий дисонанс виникає, тому що традиційно 7 січня, в цьому році вже святкували і в грудні. Я думаю, що, знаєте, найбільш правильний варіант – це коли і в грудні, і в січні, в цьому році, а в наступному будемо святкувати вже разом з усім західним цивілізованим світом. Держава має втручатися в цей процес? Чи церкви самі мають вирішити, як переходити від одного дня до іншого, від одного календаря до іншого? Ну, тут має бути, я думаю, консолідована позиція і церков, і держави. Держава все-таки встановлює державні свята. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про нову червону дату в календарі, то це функція держави. А з точки зору переходу на той чи інший календар, це безумовно має бути... Так, пропадає у нас зв'язок. Можна сказати, що ми так з трудом, але завершили інтерв'ю. Федір Веніславський, народний депутат «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку. Зараз мені